року виготовляємо ми інструменти для різьблення різних цілей. Це і вирізання ложки, це і вирізання кукси, це вирізання великих чаш, це є столярні стамески, столярна справа, це рельєфне різьблення і великі скульптурні різьблення. Це також ножі для шкіри, все, що в вирізанні шкіри, ми також надаємо. Інструменти для детального різьблення, вирізання маленьких іграшок, фігурок, все, що пов'язано з домашнім декором, все це доступно в нашому асортименті, щоб ви могли втілити свої фантазії в реальність. Більше того, в нашому асортименті є лінійка інструментів, ложкорізів, великих клюкарств, також скобелів для столярної справи, лінійка токарних різців і все, що для деревообробки. Це є аксесуари для правки, це є заготовки, липові, дубові, з ясеня, покриття деревини, все доступно в нашому асортименті. Тому хто займається різьбленням або хоча б має якесь мінімальне бажання це розпочати, ми тут для цього, щоб вам в цьому допомогти. Мене звати Ксенія. Детально вам розказала, ознайомила з нашим асортиментом моя колега Галина. Єдине, що, напевно, не сказали, що у нас ще є лінійка для шкіри. Так, ну ми це ніби казали. А запрошуємо ми вас на наші соцмережі. Ми присутні як і в Інстаграмі, так і в Фейсбуці. Ми присутні на платформах Prom-Хорошоп. Ми присутні на нашому оригінальному сайті stray.ua. Підписуйтеся в TikTok, Facebook, Instagram, заходьте на наші сайти. І вся доступна інформація, описи товарів доступна для того, щоб ви могли собі обрати. А якщо вам потрібна допомога, наші менеджери завжди з вами на зв'язку. Також ми доступні на всіх міжнародних платформах Amazon, eBay, Etsy, Shopify. Ви можете заходити, замовляти доставку за кордон. Відправляємо в будь-яку частину світу, як і в близьку Європу, так і в далекі країни, такі як Австралія, Нова Зеландія. Навіть в Антарктиді є наші стамески. Так. Це правда, адже на станцію академіка Вернадського був запит щодо наших інструментів для того, щоб люди, які там працюють, могли відволіктися і зайнятися своїм хобі. Тому не думайте, що тільки займається різьбленням десь в маленьких майстернях. Це можливо у вас вдома, в квартирі, в приватному будинку. Для цього не потрібно особливих умов, особливих задатків, талантів. Достатньо ваше бажання, а також якісний інструмент для різьблення по дереву. Також, якщо ви проживаєте в Україні, у Львівській області або подорожуєте на Закарпаття, ми знаходимося фізично в місті Стрий, вулиця Заньковецької, 2. Це недалеко від об'їзної, ви можете з легкістю, їдучи по головній трасі, заїхати до нас в гості. Тут ви зможете порізьбити, ми з радістю підберемо вам інструмент під ваші потреби. Ми завжди тут працюємо з понеділка по п'ятницю, тому заходьте, завжди раді вас бачити. Так, ну і також в суботу тут присутні наші контент-менеджери, а також, якщо ви зателефонуєте, ми радістю вам зустрінемо і відкриємо наш шоурум. Насправді в нашому шоурумі близько 500 видів стамесок, тобто під кожен вид різьблення ми можемо підібрати як і окремі одиничні різці, які вам потрібно для конкретної роботи, так і цілі комплектації наборів. І, власне, сьогодні ми хочемо сказати, що інструмент наш виготовлений з вуглецевої сталі, проходить 11 етапів обробки сталі. Це означає, що інструмент заточений, готовий до роботи, він не буде кришитися, він буде плавно і легко врізатися в дерево. Це те, що потрібно не лише професіоналу, а й новачку. Адже самі ви повинні розуміти, що починати з неякісних тупих різців – це найважче, що може бути, адже це відпадає бажання працювати, бажання щось різьбити, і людина починає сумніватися в своїх можливостях, що вона може щось вирізбити. Власне, тому ми для початківців і для професіоналів у нас є новинка інструментів для різьблення по дереву набір саме для вирізання ложки, кукси, чаш. І складається цей набір з 4 інструментів. Цю новинку, можливо, вже хтось бачив на нашому сайті, вона є доступна в асортименті для замовлення, тому переходьте на наш сайт stray.ua і кому вже кортить почати різьбити ложку чи чашу, цей набір рекомендований саме для цих цілей.
Давайте ми не тільки покажемо детально, Дуже але вище. і покажемо, як вони ріжуть, щоб ви не сумнівалися в їхній якості. Це такий чудовий подарунковий взагалі набір. Можна Так. не думати вже про подарункове пакування, можна також зручно зберігати його в майстерні. Так, ну і тут наше брендування Стрий одноіменне нашому місту, Стрий у Львівській області. І, власне, цим ми і прославляємо наше виготовлення, наші інструменти, нашу точність майстрів на весь світ. Ну і, власне, набір складається з 4 базових різців. Ми про них всіх розкажемо по порядку. Перший з них це, напевно, буде важливим ніж для різьблення ложки. Для цього, щоб сформувати ручку ложки, саму форму, зачистити зайву деревину, зняти зайву деревину, сформувати орнамент на ручці, цей ніж буде вам в нагоді. Розмір ріжучої кромки 58 мм, назва його на сайті підрізний ніж, вся технічна характеристика доступна в описі. А в свою чергу ми хочемо сказати, що це наш топовий ніж, який беруть не лише для вирізання ложок і чаш, а і для вирізання фігурок, іграшок і деталізації. Так, це що стосується ножа. Так, можна відразу побачити приклад, Зараз ми як будемо можна показувати. з такої заготовки зробити повноцінну ложку. Так, ну і от для того, щоб надати їй таку форму, ми зачищаємо ручку, це все зайва деревина виходить в нас, і це треба чимось зробити. Власне, цей ніж – це оптимальна варіація для того, щоб це зробити в лічені секунди. Ну і зараз ми показуємо другий різець в цьому наборі. Це ложкоріз 25 мм. 25 мм – це найбільш оптимальна ширина різця для вирізання ложок різної форми, різного діаметру, це такі середні, великі ложки, і навіть можна зробити кавові ложки, якщо ним гарно маневрувати легко і точніше. До прикладу, це в нас так. Важливо зауважити, що він обирається під руку. Тобто, якщо Якщо людина правою рукою працює ви правою вирізаєте, рукою, так, то- відповідно, зліва заточка. Заточка є двостороння, відповідно, ви працюєте до себе, і ось тут ви можете, прикладаючи пальчиком, маневрувати і по факту свій опір відповідно до цього адаптовувати. Також, хто працює лівою рукою, є набір з комплектації для лівої руки. Тому Тоді- обов'язково так. при замовленні вказуйте, яку руку, щоб ми відібрали для вас оптимальний варіант. Так, для лівого ложкоріза заточка буде справа, тобто ви будете працювати вже в цю сторону і лівою рукою. Зараз ми теж продемонструємо, як він працює. Третій різець в наборі – це клюкарза. Полога, профіль 7 15 мм, вона буде добре для зачищання стінок. Вона для цього призначена, адже вона згладжує стінки, згладжує днище самої кукси чи ложки. Таким чином, після того, як ви виберете глибину ложкою, клюкарзою, подібну на ложку, а це наша коротка клюкарза, теж топовий різець 20 мм. Вона допоможе вам вибрати всю глибину чаші чи кукші чи ложки всю в частину? лічені секунди. Так, бо вона як ложка набирає деревину і відповідно потім цією клюкарзою ви зможете зачистити стінки Стала самого такою виробу. ось ідеальною, ось тут Так. серединка. Звісно, дехто запитує, чи після наших різців потрібно зачищати наждачним папером. Так, ви можете щистити деревину так, щоб ще більше згладити, а можете після клюкарзи не робити цього, таким чином надаючи виробу такого крафтової текстури. Так, і сьогодні ми покажемо. Цей набір доступний до замовлення на нашому сайті. Можете переглянути його. Його ціна також зараз зі знижкою мінус 30%. Чудова нагода тим, хто шукає для себе набір, для того, щоб почати вирізання, а також як подарунок. Подарунок може бути як і на день народження, так і на іменини. Це може бути навіть 11-річній, 12-річній дитині, яку ви хочете відволікти від гаджетів і зробити не просто подарунок іграшок, а змістовний подарунок, який допомагає розвитку
не тільки моторики, а й взагалі дисципліні, уважності, і людина стає більш така терпляча, посидюча, бо вона очікує вже на сам результат, що з цього вийде. Також часто такий набір обирають як корпоративний подарунок. Так. Було у нас замовлення, якщо я не помиляюся, Галина, в Ірландію. Так, все вірно. В Ірландію було таке замовлення, обрали цей корпоративний подарунок для працівників. Погодьтеся, це дуже оригінальний подарунок. Це змістовно Він, в першу чергу, адже це лише- банальні подарунки вже, як то кажуть, не вражають. А якщо ви справді хочете вразити людину і щоб залишився цей подарунок на все життя, це саме цей варіант. Адже наші інструменти служать впродовж всього життя, і вони легкі у догляді. Що означає легкі в догляді? Це означає, що вони не лише приходять заточені і готові до роботи прямо з коробки. Людина не шукає, де їй заточити інструмент, як це буває від інших виробників, а вони насправді можуть вдома, коли вже довготривалий час користувалися, підвести інструмент, тобто відновити оцю заводську заточку, і відповідно інструмент буде служити роками. Для цього не потрібно якихось особливих навиків, для цього достатньо мати брусок для правки, покритий шкірою, і пасту Гої, зелену компонентну пасту, яка відновлює власне заточку. Чому Ось це такий так у нас стається? є Так. універсальний для всіх наших інструментів. Тобто вам не потрібно для кожного інструменту буде купляти окремий брусок. Тут є виїмки і для радіусних стамасок, і для кутових стамасок, і для профільних стамасок. Також можна на ній тут заточувати ножі. Універсальна правка є в розмірі 30 см, 20 см і це є 40 см. Так, і ось таких кілька рухів, буквально там до 3 хвилин, і заводська заточка повністю відновлена, інструмент ріже як по маслу, і вам не потрібно ніде звертатися для того, щоб відновити інструмент. Більше того, ми надаємо гарантію пожиттєво на весь період експлуатації. Відповідно, якщо вам не вдається зробити це в домашніх умовах, або, наприклад, ви не відчули деревину і трошки більше дали сили, і не дай Боже різець зламався, ми перезаточуємо, ми реставруємо різці. Або, наприклад, знищилась у вас ручка, відповідно, чи тріснула, бо деревина – це і живий організм, як то кажуть, і відповідно все може відбуватися. А ми це робимо безкоштовно. Ми все це відновлюємо безкоштовно. Ви лише надсилаєте до нас це новою поштою, і вже готовий майже новий різець їде до вас. Хочу підкреслити, що ми єдиний виробник у світі, який дає пожиттєву гарантію на весь період експлуатації інструменту. Так, ну і ось ви бачите, що підрізним ножем 58 мм можна щищати ручку. І якщо, до прикладу, ми тут промалюємо собі лінію, щоб це була така більш розкішна ручка, така більш витончена, тут треба буде попрацювати ножем. Насправді це відбувається, бачите, легко. Я великими шматками можу знімати деревину, а також можу зробити це тоншими слайсами. Ось так. Так, це ніж є універсальний, він також підходить для фігурок, для ось таких, наприклад, як у нас тут є на прикладі. Фігурок. Це дуже зручно робити на природі, брати з собою на природу. Тобто вам треба всього-навсього брусочок і цей ніж. І ви можете створювати ось таку красу. Нещодавно ми отримали також відгук від нашого покупця, що як таке взагалі можливо, протягом року він ні разу не підточував ножа. Тобто навіть на правці він його не правив і він досі гарно різав. Так, це правда. Насправді в нас дуже багато відгуків, не лише на нашому українському сайті, а й взагалі на наших англомовних платформах. Це маємо на увазі Etsy, eBay. Також ми присутні на Amazon в Сполучених Штатах Америки і Німеччині. Тому хто знаходиться за кордоном, чи має родичів за кордоном і хоче зробити йому подарунок, відповідно доставка може йти прямо звідти з Амазону. Можете зробити там замовлення, або ж можете зробити замовлення на нашому українському сайті, і ми відправимо туди. Нова пошта зробила неперевершений в цьому прорив, успіх, що доставка триває близько 9 днів. А тепер вони ще й обіцяють, що доставка зможе тривати близько 3-4 днів. Тому собі уявіть, в Німеччину вони так і доставляють переважно за 3-4 дні.
Якщо це терміново, тому що знову ж таки подарунки вони часто бувають на вчора. Якщо це Так. терміново, тоді заходьте на Amazon, доставка в Німеччину протягом 2 днів, і тоді ви зможете не переживати, що воно не встигне дійти з України. Наш користувач Сергій задає нам питання, чи є в нас циклі? Доброго дня, Сергій. Дякую, що спостерігаєте за нами. Дякую, що приєдналися до нашого етеру. Так, циклі в нашому асортименті були близько 2 років тому, коли ми співпрацювали з компанією Narex. Насправді наші майстри не виготовляють циклі, і це був такий період, що ми якісь надавали ті циклі. На даний момент запитів як таких на циклі ми не маємо небагато, але можливо в майбутньому, якщо вони збільшаться, ми розглянемо це для виробництва. Дякуємо. Так, як ви можете помітити, ми завжди дослухаємося до наших клієнтів. В майбутньому ми покажемо вам нашу серію нову, ковану серію, тому що було багато запитів. Так, тому ну, зараз ми залишайтеся до них обов'язково, повернемося, залишайтеся так. обов'язково з нами і Ви ми вам почуєте все дуже розповімо. багато цікавого про наші нові лінійки, які саме ви і очікували. Ну і отут мені ще доводиться багато попрацювати, але я хочу, щоб ви бачили в нашій різці в роботі. Тому зараз ми вам покажемо, як працює наша топова стамеска для вибирання деревини. Це коротка стамеска 9-го профілю. Це означає, що 9-й профіль – це в нас повний півкруг. Це найпопулярніша наша модель за кордоном. Її дуже люблять, адже вона, бачите, як просто вибирає деревину. Ну, це просто неймовірний хрускіт, це неймовірно чистий різ. Я хочу, щоб наша контент-команда показала ближче, наскільки це чистий різ, завдяки тому, що інструмент проходить 11 етапів обробки сталі, заточений. І, відповідно, і наскільки виведена фаска, щоб залишати такий чистий слід в деревині. Ну і враховуйте, що хто з початківців, що потрібно працювати проти волокон, щоб уникати зриву самої деревини. І, відповідно, коли ви будете працювати, ви будете чути, наскільки вам піддається деревина, наскільки вона чинить чи не чинить опір. А з нашими стамесками це майже неможливо чинити опір. Це просто як по масло. Так. Так, ви собі можете промальовувати ось тут лінію, куди форму самої виїмки. Я це не робила, мабуть, треба було зробити. Так, і нагадую, що ціна такого набору 5810 гривень. Зараз на акції мінус 30%, тому переходьте на наш сайт stray.ua та замовляйте такий чудовий набір. Так. Це ми показали, як ми витягаємо деревину. Як ви бачите, 2 секунди роботи моєї, насправді вже наскільки я проникла всередину. Достатньо кілька хвилин, і ми будемо на самому низу. Більше того, хочемо сказати, що такі набори були дуже добре і дуже цікаві саме тим, хто зараз займається організацією таборів. Адже багато дітей власне, і втягуються в це різьблення дуже легко, адже це їм допомагає зрозуміти, що ось вони зроблять щось своє своїми руками. Тому до нас були звернення від таборів щодо таких наборів, для того, щоб діти могли зайнятися ось таким крафтовим мистецтвом, ось таким хобі і змогли щось зробити своїми руками. Тому ми відкриті для співпраці і ми можемо укомплектувати набори для різного стилю різьблення. Це навіть може бути не лише ложка, а й геометричне різьблення. І, відповідно, ви будете мати повністю комплектацію для того, щоб забезпечити табір ось таким мистецтвом. Так, давайте, можливо, ми ще покажемо ложкоріз. Так. І в цей набір входить ложкоріз 25. Бачите, можна працювати ось так, а можна кріпити заготовку. І це найбажаніше кріпити Ось заготовку так, як якось тут, тому що це, по-перше, ваша безпека. Для початківців це важливо, адже інструмент може зісковзнути, тому це простіше, коли заготовка є закріплена.
Я ж в свою чергу хочу, щоб ви побачили, як працює саме наш інструмент, саме в деревині. І ось так ми можемо робити виїмку. Робимо ми це проти волокон. Так. І відповідно чистимо так в глибину. Так. Де опирається, ми міняємо напрям руху, тому що, як ми кажемо, деревина має свої волокна, десь товстіше, десь щільніше, а насправді деревина липа рекомендується для всіх початківців, адже це найм'якша порода і, відповідно, на ній найкраще вчитися. Ну і показуємо різець для зачищання. Також хочемо зазначити, що наш інструмент підходить для абсолютно всіх порід дерев, як від липи, так і підходить для дуба, для ясеню, для клена. Для будь-якої породи ви можете спокійно обирати і не переживати, що він затупиться чи буде погано різати. Так, ну ось це ми зачищаємо так легко пологою клюкарзою. Наш користувач 3D Zen запитує, набір яка вартість? Так. Вартість такого набору 5810 гривень, це вже зі знижкою мінус 30%. Доступно для замовлення на сайті Stray.ua. Переходьте і замовляйте такий чудовий набір з 4 інструментів. Дякуємо, що дивитесь і слідкуєте за нами. Дякуємо, що залишаєте свої коментарі. Якщо вам потрібна більш детальна інформація по інших наборах, наші менеджери є зараз на зв'язку, тому за телефоном у шапці профілю ви можете зараз прийти і зателефонувати. Також вони доступні в наших месенджерах Instagram, Facebook, TikTok, де ви можете їм написати, залишити свій номер телефону для швидкої консультації. Так. Так, тому що Це просто одне задоволення тут. Так, можна такий набір замовити. Також у нас є доступний для замовлення ще трішки більший набір. Тут ще входить додатково, хвилинку. Тут ще входить додатково полога, точніше клюкарза. Вона також допомагає гарно підчистити серединку. Де вузькі проходи, вам треба буде захопити глибину більш вужче, тому що оця клюкарза має 20 мм, цю, що демонструє зараз Ксенія, має 10 мм, відповідно, в вужчих проходах ви неї гарно зберете деревину. Так. Також, як ви можете побачити, в цей набір вже входить заготовка ложки. До цього набору потрібно її замовляти окремо. Ось такий набір, тут ще, звичайно, йде зверху кришка з нашим логотипом. Ось такий повноцінний. Також ідеально підходить для подарунку, є все необхідне, є місце також для зберігання всіх Щоб інструментів. ріжуча кромка була в надійному місці, щоб вона не билася з іншими різцями. Відповідно, бачите, кожен має свою кишеньку. Більше того, на кришці самої коробки ми можемо зробити персоналізацію. Це персоналізація, це може бути і ваші ініціали, це може бути логотип компанії, якщо це корпоративні подарунки, це може бути просто навіть надпис, якийсь ваш секретний для вашої коханої чи близької людини. Все можливо, ми для цього тут є, тому будь-яке ваше побажання буде враховано при замовленні. Так, і ціна такого набору 11 460 гривень, тобто зараз він на знижці, мінус 30%, і ціна 8 044 гривні. А хто хоче ще додаткову знижку, пишіть прямо зараз нашим менеджерам, і на час ефіру ви її точно отримаєте. Так, залишайте плюсики або залишайте одразу свої номери телефонів, і наші менеджери це зафіксують і зв'яжуться з вами після ефіру. Так, ну це ми продемонстрували наш набір з 4 різців, нашу новинку в преміум делюкс коробці, яку ви можете обрати для себе, чи, як ми вже говорили, на подарунок. А зараз ми б хотіли продемонструвати вам нашу нову лінійку кованих стамесок. Про ковані стамески ми вже говорили, коли презентували нашу лінійку риб'ячих хвостів. Це звужена геометрія, ми також їх сьогодні ще покажемо. Але на ваші запити ви чекали, а ми зробили. Інструменти ковані зі спеціальної сталі, яка зроблена на замовлення компанії Stray.
Загартовані, також 11 етапів обробки сталі. Це наш секрет, такий секретний підхід, який дає можливість дати високоякісну заточку, заточка, яка зберігається довгий час, навіть коли ви довго працюєте безперервно, чи то на твердих породах, чи то на м'яких породах. Ну і власне, так, ми тут трошки насмітили деревиною, але все одно ми це продемонструємо. Наша контент-команда покаже це ближче. Отже, стамески ковані, товщина металевої частини 3 мм, на відміну від нашої лінійки попередньої, товщина там 2 мм. Паска відсутня для того, щоб ви легше і надійніше входили в деревину. Що це означає? Що коли ви товщина є більша, ніж, до прикладу, 2 мм, відповідно, може чинити опір. А коли немає фаски, цей опір уникається. Ось це наша стандартна лінійка 2 мм і лінійка 3 мм ковані стамески. Це в нас виготовлені гнуття, а це кування. Обидві лінійки чудово справляються в різних видах різьблення. Це рельєфне різьблення, це скульптурне різьблення, це деталізація. Але якщо ви хочете, щоб стамеска тоньше знімала різ, то ми рекомендуємо нашу стандартну лінійку. Якщо ви хочете більш надійно працювати з киянкою, з іншими різьбленнями, відповідно, ця лінійка вам стане в нагоді. Так, показую. Доступні як і плоскі, так і пологі стамески в цій лінійці і навіть клюкарзи. Виведена оця геометрія завуження металевої частини дозволяє маневрувати в різних виробах, так, щоб це максимально досягнути чи то глибини, чи то різу відповідної форми. Так, ці інструменти вже пройшли всі тестування і доступні для замовлення на нашому сайті Stray.ua. Ціна цього набору зі знижкою 7490 гривень. Це 5 інструментів. Так. В комплект також входить чехол для зручного зберігання. Тому переходьте на наш сайт, замовляйте або залишайте свій номер телефону, і наші менеджери зв'яжуться з вами і нададуть вам додаткову інформацію. Так, а ми покажемо їх в різі ось такого плану. Чудово знімає, подивіться, які це завиточки. Це я працюю, як ви бачите, без киянки. Також Відповідно. можна робити більш глибші, Так. залежно від натиску, більш глибші різи, також можна зробити більш поверхневі. Це Так. вже залежить від того, що ви, для якої мети ви їх застосовуєте. Так, ну це наша кутова кована стамеска. Тепер ми покажемо демонстрацію плоский різець. Так, як гарно знімає деревину. Насправді, Наша авторська сталь, і особливість є в тому, що вуглецева сталь все-таки більше здатна до ржавіння. Ця сталь наша унікальна розробка, і вона менше менше буде ржавіє. ржавіти, та легше буде в догляді насправді. І Менше її буде потрібно правити. Так, ну і відповідно товщина металу задає свою надійність в цьому плані. Ну а сама геометрія завуженої металевої частини дає такої більш маневреності. Тому обидві лінійки будуть для вас в нагоді, якщо вам потрібно більш надійна, відповідно, більш такої грубої обробки для довшого користування чи навіть для таких робіт з киянкою, відповідно, лінійка 3 мм ковані вам стане в нагоді. Ну і багато професійних різблярів саме працюють з такою товщиною сталі. Ну, а наші стамески 2 мм – це тонкий, згладжений різ, це фінішна доводка, це легкість різу, чистота різу, і відповідно це те, що ви вже протестували і, в принципі, що з 2009 року полюбилося нашим різблярам. Тому обираєте на ваш власний розсуд під ваші різьблені цілі
Якщо ви сумніваєтеся, то залишайте свої контактні дані. Наш менеджер зв'яжеться, проконсультує вас, який найкращий Під ваш проект під ваш буде найкращий власне інструмент. найкращий інструмент. Ось я зараз працюю клюкарзою. Як ви бачите, також одним фрізом я знімаю. Тож ці інструменти можна використовувати з киянкою. Так. Так. І киянки також доступні до замовлення на нашому сайті. Це у нас ось знімаю. Так. Де є опір, ми чуть-чуть підважуємо і далі працюємо. Це ми, якщо знімаємо нам для рельєфу, до прикладу. Ну, а плюс робота з киянкою додасть свій певний ефект, швидкість і, відповідно, Також на Різьблення. сьогодні на прямому ефірі ми вам розкажемо детальніше про нашу нову лінійку Стрий Маестро. Як ви можете помітити, в нас дуже багато Так. новинок останнім часом. тому що запитів дуже багато. Є запити під окремі цілі різблярів. Це, наприклад, щось з деталізації. Наприклад, у нас дуже багато звертаються різблярів, які виготовляють інструменти музичні. Це і віолончелі, скрипки. І, власне, ось ця лінійка, що каже Ксенія, риб'ячі хвости, їм допомагає в таких вузькодоступних місцях зняти деревину, зачистити, адже сама геометрія ріжучої кромки допомагає цьому. Тому, так. Наш користувач Ігор запитує, чи на курси можна до нас? Звісно, що можна. Ігор, дякуємо, що до нас звернулися. Дякую, що слідкуєте за нами. На курси до нас можна. Курси доступні онлайн і вони доступні зараз на замовлення на нашому сайті. Це є два курси – базовий і шкатулка. Курси стосуються комбінованого геометричного різьблення, автори яких є Адольф Юр'єв, і відповідно він є і викладач на цих курсах. На онлайн-курсі ви можете переглядати уроки, не бути прив'язаним до часу, але ви все одно отримуєте відгук і коментарі від нашого викладача Адольфа Юр'єва. Ось таку шкатулку ви можете вирізати після перегляду курсу всього-навсього 4 інструментами. Насправді це не потрібно мати якихось особливих навиків чи особливого таланту. Вам достатньо буде переглянути кілька відеоуроків і ви вже будете мати базу, як правильно, чисто, акуратно, як безпечно користуватися інструментом, як його класти в руку, який нахил робити, щоб мати чистий різ. Відповідно, всі ці нюанси розказуються на курсі, і завдяки 4 інструментам ви зможете робити ось такі комбіновані геометричні візерунки без особливого для того досвіду. Навіть діти з цим справляються. У нас на курсах були діти від 8 років. Так. Ну і насправді цей набір є і популярний як і для дітей, так і для початківців дорослих. А хто хоче чисто спробувати, на нашому YouTube-каналі доступні безкоштовні відеоуроки. І якщо ви будете переглядати, ви зможете навіть самостійно, без особливих, так скажімо так, корекцій викладача, навчитися мінімальному різьбленню, формуванню орнаменту і навіть повторити всі ці візерунки за майстром. Тому звертайтеся, цей набір також доступний для замовлення. Він складається з 4 листів, а якщо ви ще не впевнені, що ви хочете почати таке різьблення, ви можете почати з одного ножа. Геометричні орнаменти, ромбики, трикутники – все це доступно з нашим ножем, флажком 30 мм. Цього достатньо, щоб ви почали хоча б, спробували і відповідно на YouTube-каналі ви зможете знайти уроки, як саме одним ножем формувати цілі візерунки. Користувач Володя запитує, в яку ціну наші всі інструменти. Так, дякую, що слідкуєте за нами. Дякую, що нам написали, Володимир. Ціна у нас в асортименті стамески від 1526 гривень. Переходьте на наш сайт Stray.ua та обирайте потрібні вам різці. Або залишайте свій номер телефону, і наш менеджер зв'яжеться з вами і підбере всі необхідні інструменти. Саме для вашої справи. Саме для того, що ви собі запланували вирізати чи зробити для
домашнього декору чи для подарунку комусь. Ну, а ми повертаємося до нашої лінійки риб'ячих хвостів. Ну і, власне, ми дійшли до того, що такі інструменти потрібні для виготовлення музичних інструментів і не тільки, для рельєфного різьблення, для деталізації і фінішної обробки великих скульптур. До прикладу, тих, хто займається відновленням арт-об'єктів, відновлення якихось таких великих скульптур, чи навіть деталізація рельєфного різьблення, щось для домашнього декору, чи церковного вжитку. Будь-що, ці інструменти – це must have. Адже, як ви бачите, товщина металевої частини тут найвища, тобто 5 мм. Геометрія сама дозволяє, це кований теж інструмент, геометрія металевої частини дозволяє маневрувати навіть в 3D-різьбленнях, роблячи глибокі різьблення, витончені і, відповідно, такого вже професійнішого формату. Доступні в плоских, пологих і навіть напівклюкарзах, а також великих клюкарзах для великих об'ємних різьблень. І Паска зверніть увагу на цей просто неймовірний дизайн. Такого не робить ніхто в світі. Так, ну і можемо сказати, що інструменти ми комплектуємо. Ви можете придбати їх як і по одинці конкретного розміру, а також можлива комплектація набору. Від 5, як і 7 інструментів, так і 12, так і під ваш індивідуальний запит. Ми можемо укомплектувати саме ті розміри, які вам необхідні. Так, це була наша лінійка риб'ячих хвостів. Ще раз нагадуємо, що доступні плоскі, пологі клюкарзи. Доступні для замовлення на нашому сайті Stray.ua, а також на всіх наших міжнародних платформах Shopify, Etsy, eBay, Amazon. Тому переходьте, замовляйте або залишайте свої контактні дані і ми зв'яжемося з вами. Так, ну і нагадуємо, що доступні платежі, як і Google Pay, так і Apple Pay, доступні розстрочки, якщо ви хочете користуватися інструментом вже, а не хочете відмовлятися від інших покупок, відповідно, ви можете зробити оплату частинами. Це не є повністю кредит, це є оплата частинами. Відсотки ми, як продавець, беремо на себе, ви лише оплачуєте за товару, тобто саму покупку. І ви її собі розбиваєте на стільки платежів, наскільки вам зручно. Так, давайте ми перейдемо на наш сайт і безпосередньо покажемо, як відбувається оплата частинами. Так. Ось тут ми вже на нашому сайті Stray.ua обираємо інструмент, який нам потрібний, або набір. Я оберу цей набір, який ми вже вам показували. Набір стамесок для вирізання ложки, кукса із 5 штук. Так, зараз. Обираємо купити. Переходимо в кошик. Так, тут наше щось було. Тут ще хтось щось обрав. Так, в кошик оформити замовлення. Тут вводимо всі наші дані, обираємо зручний спосіб доставки. Як ви бачите, в нас є як нова пошта. Нагадую, що можлива доставка за кордон. Також Укрпошта, Містпошта. Можемо відправити знову ж таки за кордон як Укрпоштою, так і новою поштою. Ви вже можете дивитися, як вам зручніше, чи у вас є відділення поблизу. І тут ми обираємо оплата частинами. Ми можемо вибрати кілька платежів, можемо від 2 платежів до 10. Обираємо, наприклад, 5 платежів і після цього ми обираємо банк, яким нам зручно буде оплачувати. Доступні Пункт, Приватбанк, Монобанк та А-банк. Наприклад, обираємо Монобанк. Ось перший платіж у нас буде 1002 гривні 75 копійок. І тут нажимаємо «Продовжити». Тут у нас 8 платежів. Це доступно максимально від Монобанку, доступно максимально 8 платежів. Обираємо 5, як ми собі задумали. Нажимаємо «Продовжити». Тобто вам на карті не потрібно мати всю суму, вам потрібно мати тільки... Тільки по факту на перший платіж. Так, тільки на перший платіж, потім на наступний місяць ви просто закидаєте на карту знову цей платіж, у вас автоматично знімається. Також, якщо ви хочете достроково заплатити, ви можете закинути всю суму і закрити цю оплату частинами. Нагадую, відсотки ніякі не знімаються, ми беремо відсотки на себе
як компанія, тому ви можете просто безвідсотково замовити вже цей набір, насолоджуватися різьбленням, а оплачувати частинами. Так. Давайте перейдемо знову до наших стамесок. Так, і ми можемо ще показати, як користуватися категоріями в магазині, які доступні категорії, як собі дати раду з нашим великим асортиментом. Це близько 500 стамесок в нашому асортименті. Це як і поодиночні різці, так і ви можете знайти набори. Давайте покажемо, де можна знайти набори, а де можна знайти конкретні різці, до прикладу, ложкоріз окремо, клюкарзу чи ножі для різьблення. Так, переходимо сюди, товари та послуги. Далі обираємо те, що ми шукаємо. Якщо це штихелі, ложкорізи, тобто все посортовано по категоріях, щоб вам було зручно на сайті шукати саме те, що вам потрібно. Наприклад, обираємо ложкорізи і тут дивимося представлені всі ложкорізи, які у нас є в наявності. Найрізноманітніший асортимент є як і маленькі ложкорізи, так і великі, під праву руку, під ліву руку також є заточені із 3 сторін ложкорізи. Ось тут він, заточений із 3 сторін. Теж наша одна з найпопулярніших моделей, наших бестселерів. Також можете замовити оплату частинами не тільки на великі набори, але і на окремі інструменти. Тобто ми робимо так само, купити, видаляємо, оформити замовлення, обираємо зручні способи доставки та обираємо оплату частинами. Наприклад, на 4 платежі, тобто ви платите 381 гривню 50 копійок. Також на вашому банку повинна бути підключена оплата саме частинами, тому ви спочатку це перевірте, або зв'яжіться з нашим менеджером, залиште свої контактні дані і ми вас детально проконсультуємо, як саме це зробити. І все. І після цього ми оплачуємо. Тут у нас буде 10 платежів, 4 платежі. І заповнюємо всі дані, і тоді вас перекине на оплату. Так, а тепер ми би ще показали повністю каталог, які категорії ми ще можемо відвідати на нашому сайті. Наприклад, чи це столярна справа, хто займається столярною, набори для початківців. Ну, отак конкретно по кожній категорії. Трошки відкриємо. Ножі для шкіри. Тут ви можете одразу залишити свій контактний номер, щоб менеджер з вами зв'язався. Так, обираємо, наприклад, токарні різці по дереву. І тут ви можете побачити усі наші різці. Так, це і близько 7 видів, які можна обрати. Вони можуть бути іти як і поокремо, так і можна цілим набором. Доступні знижки на нашу серію, яка зараз вже знімається з виробництва, тому поспішайте. В наявності залишилося буквально кілька різців, які ми допродаємо. Це і стандартна серія, так, яка більше не буде доступна для замовлення. Тому це чудова нагода все ж таки ще закупити інструмент і отримати на нього пожиттєву гарантію. Ви зможете звертатися до нас з перезаточкою, з відповідним відновленням реставрації інструменту, але зараз чудова нагода купити його за вигідною ціною. Так, це ось такі інструменти. У них полірована тільки ріжуча частина. Ось такі ви можете ввести також в пошуку стандарті, тоді ви зможете переглянути абсолютно всі інструменти, які вже скоро ви не зможете знайти, тому що їх не буде в наявності. Ми їх більше не будемо виготовляти. Це буквально ваш останній шанс придбати саме ці різці. Також давайте перейдемо ще в категорію ножі для шкіри. Так. В нашому асортименті також представлено досить багато ножів для шкіри. Це є і півмісяці, так, це і широкі ножі, це і для стончення шкіри, для різання шкіри, для обробки шкіри.
Відповідно, якщо ви займаєтесь або хоча б почали тільки займатися шкірою, відповідно, вам 100% потрібен високоточний різець, який буде тримати заточку впродовж тривалого використання. І наша компанія відома своєю колаборацією з американськими крафтсменами, з американськими ремісниками, які працюють по шкірі, які виконують замовлення. Це пошиття кінної амуніції для кінських перегонів в Дубаї. І, власне, ми для них розробили майже половина цієї лінійки, та розроблена саме для цих ремісників. Є навіть ножі з товщиною сталі, це є 1,5 мм. Це ультратонкі ножі, які дають ультратонкий різ на шкірі, і відповідно ви можете цим скористатися, що вони є в нашому асортименті. Навіть бачу за вигідною ціною, мінус 30%, і відчути себе суперпрофесійним ремісником, навіть якщо ви ще не маєте якихось додаткових досвіду чи навиків. Гарний ніж, якісний, який тримає заточку, дає вам 80% результату і успіху у вашій роботі. Також в нашому асортименті, окрім інструментів, є ще морилки, масловоски. Це вже для завершальних етапів, коли вже все готово і потрібно дерево чимось покрити, щоб підкреслити структуру дерева, або, можливо, ви хочете просто змінити його колір, ви можете обрати масло-віск або морилку. Ось такі кольори доступні. Тут ви можете, бачити, одразу зорієнтуватися, який колір вам потрібно. Ми нанесли їх на дерево, щоб розуміти, що саме ви отримуєте також, коли нанесете цей масловіск на дерево. Так, насправді цей набір новенький, новинка наша, який ми демонстрували на початку нашого ефіру в чорній делюксовій коробці, і з 4 інструментів. І в цій нагоді вам стане додатково, власне, оці морилки і масловоски, які вам показала Ксенія. Адже будь-який виріб посуди, чи це ложка, чи це кукса, вам треба буде покрити, щоб саме дерево не деформувалося, тримало форму і мало приємну текстуру. Тому ви можете обрати як і на карнаубській основі, так і на бджолиній основі, кому що більше підходить, тому що хтось може має алергію на бджолині компоненти. Відповідно, можна обрати масловоски на карнаубській основі. Це дає такий ефект довгого зберігання цієї посуди і, відповідно, безпечне екологічне використання, що важливо для дітей, для всіх, хто цим користується. Ось саме цей набір, який ми вам детально показували. Ви можете також вбити код товару на сайті 504002, і ви одразу перейдете на цю карточку товару. Це буде ще зручніше, ще швидше. Так, і до цього набору можна ще також обрати заготовку липову ложок. Без цього ви не почнете різьблення, вам знадобиться в будь-якому випадку ця заготовка. Ви їх можете обрати навіть кілька, це для старту, для тренування, іншу вже для такого фінального вашого проєкту. Бо ж ложки можуть мати різну форму, різний орнамент. Їх можна знайти, ці орнаменти, на інтернет-ресурсах, це доступно як і в Пінтересті, так і на інших сайтах. І ви можете цей малюнок перенести і відтворити саме з нашим набором. Так, заготовки у нас також тут представлені в переліку. Натискаємо заготовки, шукаємо тут саме ложку. Так, бачу, хтось запитує «надо цкарез». Уточніть, що саме на увазі, який мається різець, що ми могли вам відповісти. Бачу, ще хтось записує щодо вартості товару, як ми показуємо. Ціна ложки 120 гривень, можемо одразу нажати «Купити». Інструменти взагалі починаються від 1520 гривень. Як ви бачите зараз на стенді ложкоріз, так, Ксенія забрала, 1526 гривень за різець. Це є ваша інвестиція в якісний інструмент, це інвестиція в вашу безпеку, це інструмент, який буде служити вам руками і передаватися з покоління в покоління. Це інструмент, який легкий в догляді. Вам не потрібно десь бігти, купляти станки, заточки, полірувальні круги, щоб довести його до того стану, щоб він різав. Це все робимо ми за вас. І ви отримуєте лише час на різьблення і розвиток своїх
навиків. Маємо цікавий коментар. Які ще ложкорізи? В кам'яний вік ідемо? Так, ложкорізи, кам'яний вік. Дуже цікава історія насправді. Ми знаємо, що ЧПУ різьблення зараз значно переважає, а може і не дуже значно, тому що будь-яке ЧПУ різьблення, про яке демонструють, яке показують, яке ми отримуємо вже як товар, як виріб, насправді після кожного ЧПУ різьблення потрібна зачистка. Адже коли ви отримуєте виріб, відповідно ви бачите, що його треба зачищати, що він має таку недосконалу форму. І будь-які вироби після ЧПУ різьблення потребують дочистки інструментом. Тому щодо крафтового, щодо того, що різьблення ручне, воно має свій ефект, відповідно має своє таке гарний вигляд, це те, що ви робите своїми руками, воно неповторне, і ви цього ніде не зможете запропонувати, чи хтось інший такого ж самого виробу, як ви зробили. Так, давайте перемістимося до нашого стенду. Так. Думаємо, що всім було зрозуміло, як саме можна замовити наш інструмент на нашому сайті. Нагадуємо, що ми доступні на різних платформах, як і в Україні, так і за кордоном. Нас дуже легко знайти, з нами дуже легко зв'язатися, тому пишіть нашим менеджерам в месенджери, а також телефонуйте за телефоном, вказаний в шапці профілю, а також на нашому сайті. Ну і давайте детально розповімо більше про нашу унікальну колекцію для геометричного різьблення, розроблену із різьблярем відомим Адольфом Юрієвим. Безпосередньо також курси у нас веде він. Так, насправді наша лінійка стамесок для геометричного різьблення розроблена нашим викладачем першого в Україні навчального центру для різьблення, який був створений в Києві ще в доковідний час. І відповідно пройшло майже 1208 учасників ці курси. Це не тільки початківці, а це вже навіть професійні різьблярі, які проявили себе на міжнародній арені як виконавці великих арт-об'єктів і, відповідно, великих різьблень. Ну і, власне, починаємо ми з наборів з 4 інструментів, який є базовим, який є рекомендований, власне, для наших онлайн-курсів. Ми вже говорили, що їх є 2, базовий і шкатулка. І, відповідно, ці 2 набори стануть вам в нагоді, щоб просто почати різьблення і набути таких перших навиків. Також зробимо такий маленький анонс. Незабаром наші курси будуть доступні англійською мовою. Тому, якщо у вас є друзі, іноземці, які цікавляться різьбленням по дереву, ви зможете для них це придбати. Це дійсно буде для них неймовірний подарунок. Також ви можете одразу придбати ось такий набір, тобто одразу все необхідне для курсу ви будете мати. Також, що потрібно буде ще додати, це безпосередньо таку шкатулку, яку саме ми і будемо вирізати. Так, це вже для курсу шкатулка, є доступна заготовка і все від А до Я, кожен різ, кожен візерунок, як формувати, яку стамеску застосовувати, як взагалі закінчити різьблення так, щоб ось ця шкатулка мала ось такий вигляд. Все це доступно на самому онлайн-курсі, в дроблених уроках. Відповідно, ви в будь-який свій вільний час зможете переглядати і поступово вирізати ось таку шкатулку. Так, ви отримаєте доступ до 12 уроків, тобто це не буде там буквально 1-2 уроки. Кожен різ детально наш вчитель Адольф Юрій вам пояснить, розкаже. Також він розповість безпосередньо, як фантазувати, як взагалі придумувати ці різи, що для цього їх потрібно. комбінувати, так, і якісь інструменти застосовувати. Це взагалі одна унікальна техніка, Комбіноване геометричне різьблення. Так, коли ви поєднуєте базові 2 ножі, які створені саме для прорізування ліній, це флажок, ніж-флажок, ми його називаємо 25 мм, а також ніж-флажок 30 мм для нарізання трикутників, ромбиків, геометричних орнаментів. І, власне, ця комбінація зі стамесками кутовими і півкруглими, скошеною ріжучою кромкою і рівною ріжучою кромкою дає
таке багатство орнаменту комбінованого геометричного різьблення. Коли виріз у різі, коли в одному трикутнику ви ще застосовуєте різи півкруглої і кутової стамески, і таким чином у вас виходить такий багатий орнамент. Тобто це такий свого роду 3D буде орнамент. Так, ось ми показуємо, це виконано початківцями. Ці дощечки доступні для замовлення, вони вже є з принтом, промальовані. Вам не потрібно переживати, що вам треба буде щось змалювати на дощці. Це можна обрати вже промальовані дощечки або чисті. Вони доступні в різних розмірах, як і 10 на 10, так і довші дощечки, як ми тут показували, 10 на 30 см. І великі, як А4, 30 на 20 см. Ще є квадратні, так. Ось така дошка велика. Угу. Вам всього-навсього потрібно 3 інструменти, 3 3 або 4 інструменти, щоб вирізати повністю ось таку дошку. Так, ну і нагадуємо, що унікальна ця техніка тим, що комбінація інструментів, а також те, що тут коротка металева частина. Це безпечно для різбляра, як і малого, так і великого. Мається на увазі, це безпечно для дітей 12 років. Тому цими інструментами користуються в 4 школах Європи. Відповідно, на їхній запит ми укомплектували ці школи такими наборами і вже ними користуються в Норвегії, Італії, Туреччині і в Ірландії. Так, у нас є зареєстрований бренд в Європі, в Сполучених Штатах Америки, тобто нам довіряють люди із всього світу, тому ви можете не переживати за якість, за безпечність інструменту. Також на курсах наш вчитель Адольф Юрів розказує детально про техніку безпеки, як не порізатися, тому що новачки часто через це проходять. Якщо дотримуватися всіх правил, які він розповідає, можна цього уникнути. Так, ну і власне уклад вашої руки і як правильно тримати ніж вирішує 80% результату вашого успіху. Адже саме початок, саме база, те, як ви навчитеся працювати інструментом, відповідно дає вам цей результат чистих різів, чистих, красивих геометричних орнаментів. Як ось тут, бачите, можна також зацікавити молоде покоління, що геометричне різьблення можна зробити навіть на заготовці підставка для мобільного телефону. Доступна для замовлення така заготовка, вартість 450 гривень. Орнамент може бути будь-який. Ви можете комбінувати собі як і цих 4 різці, так і зробити орнамент з одним ножем. Це також доступно і, відповідно, навіть можете подарувати такий набір, щоб людина в свій вільний час могла займатися ось таким ремеслом. Також на курсах наш вчитель розвінчує міф щодо того, що рука під час різьблення швидко втомлюється. Відповідно, можна робити дуже обмежену кількість різів. Насправді, якщо правильно поставити руку, ви можете працювати годинами і різати, не втомлюватися, і рука ваша буде працювати. Так, адже саме дизайн ручок і саме ця металева частина розроблена так, щоб воно вільно вкладалося в вашу долоню. Це є ергономіка вашого руху і, відповідно, порівняно з іншими ножами інших виробників, ви цього уникаєте, цього перевтомлення. Це легко і доволі приємно. Також нагадуємо, що в нашому асортименті новинка, яку ми показували кілька тижнів тому, це набір з 5 штихелів в преміум горіховій коробці з ложементом. Ось так, поєднюю в собі 5 різців штихелів. А зараз ми трошки детальніше розкажемо про штихелі. Що це за інструменти, хто ще не знає, а хто вже знає, а може не знає, ще для чого їх використовують, то ми вас здивуємо. Інструменти в нас тут є 5 різців, комбінація кутової, півкруглої, пологої. Це означає, що ви можете ними робити як і рельєфне різьблення, так і деталізація ось таких фігурок. Десь у нас тут була, так? Фігурок, іграшок, домашнього декору, а також і на площині рельєфне різьблення, або навіть невеликі скульптури ви також можете деталізувати штихелем. Чому штихелем? Тому що він також вважається найбезпечнішим інструментом. Грибоподібна ручка лягає в вашу ладоню,
Ви нею впираєтесь і відповідно вже маневруєте і контролюєте кожен різ на деревині. І ось Ціна такого набору 10 400 гривень. Зараз він на знижці мінус 30%. Ціна 7280 гривень. Доступно до замовлення на нашому сайті Stray.ua, а також на всіх наших міжнародних платформах eBay, Etsy, Amazon та Shopify. Або можете залишити свій номер телефону, і наш менеджер зв'яжеться з вами і допоможе оформити замовлення. більше того, такий набір може мати персоналізацію, надпис, ініціали для тому, кому ви даруєте, адже це супер набір для будь-якого різбляра, навіть не тільки початківця, а й професіонала. Адже будь-якому професіоналу, чим би він не займався, йому десь треба буде щось деталізувати дрібними розмірами самих різців. І відповідно для цього ось цей набір – це ідеальне поєднання. Тут навіть є різці з ріжучою кромкою 3 мм, 2 мм, 5, 10 і Тому найменші, найдрібніші роботи завдяки цьому набору можна виконувати. більше того, ще для чого ви переважно обирають штифелі, це є лінограв'юра. Це є принтування одягу, хто не знає, коли наноситься на шматку лінолеуму візерунок, деталізується, зачищається фон, робиться орнамент і відповідно потім чорнилом переноситься на одяг. Тому цей набір також чудовий подарунок для тих, хто займається або хоче почати принтувати одяг своїми якимись ексклюзивними такими візерунками. Поспішайте, на час ефіру у вас буде додаткова знижка. Залишайте свої коментарі, Залишайте свій номери номер телефонів та і наших наш менеджер месенджерів. зв'яжеться з вами і надасть всю інформацію. Так, Наш Ось так користувач виглядає. Назарій. Покажіть півкруглий великий різець. так, доброго дня, Назарій. Вітаємо вас на нашому прямому ефірі. Півкруглий різець у нас доступний в різних розмірах. Так, хочу показати кілька. Так, від 3 мм Так. до 20 До 20 мм ріжучої кромки. 3 мм, 5, 10, 15 і 20. Так, ось показуємо. Товщина металу 2 мм, кругла ручка анатомічної будови, що легко і ергономічно. Відповідно до цих півкруглих різців ми можемо запропонувати комплектацію з кутовою стамескою, якщо це необхідно. Вони в парі створюють чудову комбінацію для різних орнаментів. Ну і навіть звичайне текстурування півкруглою стамескою, хто ще не знає, можливе саме завдяки півкруглій стамесці для створення арочних візерунків. Так. Також Назарій запитує, яка вартість. Так. Ціна цієї стамески зараз на знижці мінус 30%, ціна 1526 гривень. Проте на час ефіру ви отримаєте додаткову знижку. Напишіть свій номер телефону, і наш менеджер після ефіру з вами зв'яжеться і додасть всю детальну інформацію. Так. Доступні до замовлення, є в наявності, тому сьогодні вже може до вас виїжджати новою чи то Укрпоштою. Насправді ми надсилаємо різними перевізниками, які вам більше до вподоби. Мусимо сказати, що Нова пошта відкрила багато відділень по Європі, і доставка справді займає близько 7-9 днів. Відповідно, це відбувається дуже швидко. Ви можете її забрати, свій пакунок, як і за адресою, так і на самому відділенні. Це і Польща, Литва, Німеччина, Італія. Ще багато прогнозується в інших країнах. І, відповідно, це створює можливість отримати інструмент якнайшвидше. Отримуємо ми платежі та Stripe, PayPal, Google, Apple Pay. Є можливість навіть розстрочки. У нас багато різблярів з Італії користуються оплатою частинами Klarna на нашому платформі Etsy. Тому звертайтеся, ми для вас це організуємо, чи це для вас, чи це для ваших родичів в Італії. Так, відправляємо ми по всьому світу. Це може бути і Укрпошта, і Нова пошта.
як і в країни близької Європи, так і в Австралію, Нову Зеландію, США. Будь-які країни, уже 86 країн ми здійснювали відправлення, тобто 86 країнах світу вже насолоджуються нашими інструментами, тому що до доставки ви можете не перейматися. Доставка залежить, звичайно, від країни. По Європі це нова пошта може дійти і за 3-5 днів, в США це переважно до 10 днів, і в інші країни це вже від 10 до 20 днів доставка. Ну і ще мусимо сказати, що ми несемо повну відповідальність від отримання замовлення. Багато хто хвилюється, що, наприклад, нас не знають і не довіряють, що можна так замовити. Хтось через Інстаграм чи Фейсбук не привик робити замовлення, він хоче на надійних ресурсах. Це також можливо, а також мусимо сказати, що ми несемо відповідальність від моменту отримання замовлення до моменту отримання вами посилки. Тому, якщо щось не так іде у перевізника, відповідальність лягає на нас. Ви в будь-якому випадку отримаєте своє замовлення, навіть якщо трошки з запізненням, але ви його отримаєте. Тому що всю комунікацію і весь захист вашого замовлення ведемо ми як продавець. Ми відповідальні за ті кошти, які отримали, тому 100% замовлення буде у вас. За це можете не хвилюватися. А також мусимо сказати, що в нашому асортименті є унікальна теж чудова лінійка для професійних різблярів, для різблярів, які займаються великими скульптурами. І таких різців ви не знайдете ні в інших виробників. Це є наші ударні скульптурні стамески, спеціально призначені для використання киянки. Ось ми показуємо. Наші контент-менеджери, я хочу, щоб вони показали це ближче. Унікальність того, що ці ударні стамески міцні і мають товщину металу 3 мм. Це означає, що ви можете робити легшу маневреність на великих габаритних скульптурах. Адже саме така товщина забезпечує тонший і чистий зріз, але широкий по своїй площині, адже ця лінійка доступна в розмірах навіть 90 мм. Так, тут у нас 70, але є і 90. 30, 40 мм, 50, 60 мм, 70 мм і 90. Доступно до замовлення. Різні профілі. Це є і 9-й профіль повний і півкруг. Так, не знаю, чи фокусує. Так, стамеска укріплена 2 мідними кільцями для того, щоб сама ручка не розтріскувалась при довготривалому користуванні киянкою і великому навантаженні роботи. В комплектації може до цього набору з 5 різців входити також киянка. Вона може бути гумова і шкіряна, ту, яку вам більше до вподоби. Так, і показую ще раз профілі. Це повний півкруг, 8-й профіль, 7-й профіль, 5-й профіль і навіть флюкарза для глибокого різьблення. Так. Ось такий набір. Нас дуже часто замовляють різблярі Сполучених Штатів Америки і працюють по великих скульптурах. Так, ціна такого набору Так. зі знижкою зараз мінус 40%. Ціна 15 тисяч 720 гривень. Тому встигніть замовити. Переходьте на наш сайт. Можете вводити по артикулу 505004 або залишайте свій номер телефону. Наш менеджер зв'яжеться з вами і надасть усю додаткову інформацію. Так. Користувач Назарій Так, каже, Назарій. скажіть, які краще різці використати для виготовлення фігурки з сови, яка стоїть на столі? О, супер. Насправді ця фігурка вирізблена кількома різцями. Це переважно наші ножі, а також комплектація з штихелів. Адже для того, щоб деталізувати око, вухо, носик, як я кажу, ноги, крильця, це все для того, щоб деталізувати, вам будуть потрібні тонкі розміри, менші розміри штихелів. Це є 3 мм, 5 мм і, відповідно, комбінація з ножем. Для того, щоб сформувати саму форму цієї сови, а також деталізувати кожний з цих орнаментів. У нас є покроковий макет, як ця сова перетворилася ось в таку фігурку зі звичайного ось такого бруска.
який ви також можете в нас придбати. Це є липовий брусок. Ось, як ви бачите, в нас є покроковий макет, який показує, що за чим зрізати і як зробити форму, щоб дійти до ось такої сови. Для того, щоб ми могли вам показати цей набір з фотографією і як це виглядає ця сова на цьому макеті, надішліть свій номер телефону у месенджер, і наш менеджер вам це безкоштовно надісле. І ви зможете собі придбати інструменти. Це є комбінація ножів і штихелів. Звичайно, що формувати саму сову ви можете ось цим підрізним ножем, також у нас є ширший ніж, який швидше щищає, а вже деталізувати це буде детальний ніж і набір штихелів, півкруглий, котовий, власне, для деталізації очей, локтів, носа, вушка і все інше. Так, ну оце умовно буде ваш набір. Тут ще бракує кутової. Власне, такий набір ви можете обрати і зробити не лише таку сову, а й інші іграшки, інші фігурки, які можуть бути чи подарунком, чи для домашнього вжитку. Так, дякуємо за запитання. Чекаємо ваш номер телефону в месенджері Назарій. Так, це ми розповіли про нашу лінійку ударних стамесок. І переходимо до ще однієї нашої новинки, просто унікального набору, який ви не знайдете взагалі жодних аналогів у світі. Це такі ось неймовірні Це наша стамески. компактна серія різців по дереву, яка відрізняється по розміру від нашої лінійки для рельєфного різьблення. Як ви бачите, ручка значно менша. Металева частина, це є в нас 11 см, відповідно, це надає більшого контролю під час різьблення. Адже в нашому асортименті є лінійка для геометричного різьблення компактна. Відповідно, ми створили лінійку для рельєфного різьблення, щоб початківці, діти від 11 років могли робити не лише геометричне різьблення, а й рельєфне. І саме ось така компактна серія дозволяє чисто різ контролювати саме тому, що це є меншого розміру стамески. Є в наявності як прямі стамески, так і клюкарзи різного профілю. Ось, ви можете залишити свій номер телефону і стати одним з перших власників таких стамесок. Тому що це наша презентація, скажімо так, сьогодні. Так, ну і власне вже кілька наборів поїхало до наших покупців. І ось така комбінація з 5 різців чи з 10 різців можлива до замовлення, і ви можете їх придбати не лише для себе, а й на подарунок. Хто хоче більш такого компактного різьблення, власне, кращого контролю різу, ця серія доступна до замовлення. Також можлива серія штихелів, це також контрольований чистий різ. Власне, наша компанія надає опцію різних видів стамесок, які будуть найкраще служити для вас. Ну, так, у нас є. Наш користувач Олександр, добрий день. А навчання у вас є? Доброго дня, Олександр. Так, навчання в нас доступне онлайн. Ви можете звернутися до нас за курсами онлайн. Доступні курси в двох категоріях. Це є базовий курс, початковий, а також курс шкатулка. Це вже йде більш детальний онлайн-курс про те, як створити власними руками шкатулку, як зробити на ній орнаменти, як їх комбінувати. А базовий курс – це означає, що ви навчитеся техніці безпеки, техніці чистого різу, як правильно різати і як, власне, поводити себе з деревиною, як враховувати напрям волокон, все, що з цим пов'язано. Наш викладач Адольф Юр'єв надає зворотній зв'язок, якщо ви щось робите не так, чи треба щось вам поправити для успішного навчання. Так, ціна курсу шкатулка, ми багато говоримо, ціну так не і не сказали, кажемо, так. 2440 гривень.
Він складається з 12 уроків. Ви також отримуєте доступ до чату із нашим викладачем. Ви можете напряму задати всі питання, він дасть вам відповідь, підкаже, розкаже, допоможе. Тобто ви будете не самі, ви будете також з іншими учасниками, які також можуть вам допомогти. Ви можете навіть завести там друзів, різб'ярів, якщо в вашому оточенні там вирізаєте тільки ви. Тому Ну, це це такий така цілий буде- доступ до цілого ком'юніті, де ви знайдете своїх людей, які вам підкажуть та допоможуть. Так, ну і нагадуємо, що ми доступні в нашому шоурумі і можна отримати інструмент, спробувати в його роботі, оглянути весь асортимент в нашому шоурумі в місті Стрий, вулиця Заньковецької, 2. Нас дуже легко знайти. Це є західна частина України, Львівської області. Всі, хто проїжджає на Закарпаття, чи в Буковелі, чи в Гори, Славське, до нас по дорозі. Вам просто до нас по дорозі достатньо повернути в місті Стрий, досить близько на керунку Галіції, і ви вже будете в нас, можете все побачити, все спробувати, оглянути і одразу забрати з собою інструмент. Ну і тим часом ми ще хочемо показати наш улюблений набір, як то кажуть, рай для різблярів. Чудовий набір, презентабельний для будь-якого різбляра, професійного і навіть початківця в шкіряному чохлі. Комбінація 12 стамесок дозволяє робити різні орнаменти, різне рельєфне різьблення, різний домашній декор, різні фігури, деталізувати їх і навіть робити глибоке різьблення. Власне, ось ця комбінація 12 інструментів, висока якість різців, адже виготовляємо ми, проходять вони 11 етапів обробки сталі, заточені та готові до роботи. І ось таке унікальне завершення в шкіряному чохлі. Це незвичайний чохол, це є крафтове натуральної пошиття шкіри. з натуральної шкіри. Тут можна поставити персоналізацію, це що означає, що тут може бути ім'я різбляра, ім'я людині, якій ви даруєте, чи навіть підписаний для вас. Його ось такий. часто обирають саме як подарунок випускникам зі школи. Так, це правда. У нас Дуже. поїхало в Бостон кілька таких наборів, адже люди, які займаються арт-мистецтвами, власне, вони також пізнають світ різьблення, і ось такі набори ми відправили в бостонську школу. Звертайтесь, доступно для замовлення, і, відповідно, ви отримаєте супер набір, інвестиція на все життя, яка передається з покоління в покоління. Так, наш ефір підходить до завершення. Якщо у вас залишилися якісь питання, Так. обов'язково залишайте номер телефону, або у вас зараз є остання можливість ще їх задати. Нагадуємо, що ви отримаєте знижку, якщо ви зараз залишите свій номер телефону. Після ефіру менеджер зв'яжеться, розкаже вам усю детальну інформацію. Також ви можете переглянути усе це, що у нас на столі, все, що ми сьогодні вам показували на нашому сайті Stray.ua, а також на всіх наших міжнародних платформах eBay, Etsy, Amazon, Shopify. Все доступне до замовлення. Зараз діє спеціальна пропозиція на більшість асортименту мінус 30%, на деякі позиції, як от показувала Галина, для столярного Навіть різьблення 40%, 40%. Тому переходьте на сайт, замовляйте. Якщо у вас виникають якісь питання, залишайте номер телефону, телефонуйте до наших менеджерів, вони проконсультують, все вам розкажуть, допоможуть підібрати інструмент, тому що ми всі тут поінформовані, ми всі розбираємося також в різьбленні, і ми допоможемо вам підібрати найкращий інструмент саме для вашої справи. Або якщо ви замовляєте на подарунок і взагалі не розумієте, не розбираєтеся в різьбленні, ми також вам підкажемо, що саме обрати для вашого... Так, як цим користуватись, це все доступно на наших YouTube-каналах, доступні відеоуроки, відеоінструкції, що за чим робити, яким різцем користуватись, як його застосовувати, назва різців, все в нас є доступно для вивчення вами. Якщо ж вам це складно, ми тут на зв'язку, і навіть консультація онлайн по відеозв'язку доступне для всіх, хто до нас телефонує. До нас часто звертаються з-за кордону, вони хочуть наяву побачити наш шоурум, відповідно, відеозв'язок для консультації також можливо. Це є безкоштовно, ми покажемо все, що є в нашому асортименті, і підберемо саме те, що потрібно для вашого проекту. Так, фіксуємо, скріншотимо
бо то буде треба на всі свята. Відмічаємо нас в соцмережах, підписуємося на всі наші соцмережі, TikTok, YouTube, Instagram. Ми всюди доступні, всюди в нас дуже багато цікавої інформації, не тільки огляд інструменту. На YouTube в нас є багато безкоштовних уроків, як саме вирізати нашими інструментами, тому що купляючи їх, хочеться відразу розуміти, що можна вирізати та отримати якусь додаткову інструкцію. Тому на YouTube-каналі це все є. Можна на YouTube-каналі безкоштовно, або якщо ви хочете знову ж таки долучитися до ком'юніті і передивитися наші платні уроки, ви можете замовити курс базовий або курс шкатулка на нашому сайті, також Стрий.ua. Ну, а для наших професійних різблярів нагадуємо, що наша нова лінійка кованих стамесок вже доступна для замовлення на сайті, тому переходьте на stray.ua, пишіть. Можете оплачувати одразу або оплачувати частинами. Будь-який спосіб можливий, а наші менеджери є з вами на зв'язку. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякуємо, що задавали свої запитання. Всіх, хто активно працював на нашому етері, вітаємо. Це все для вас. І, відповідно, залишайте свої питання. Ми будемо надати далі відповіді, інформацію, підготувати для вас відповідні відео, щоб ви могли легше війти в світ різьблення. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, всім Па-па. гарного дня.